Було залучено дуже багато автомобілів пожежних безпосередньо з Любара, Житомира, з Новограда, Волинського, з Романова, Щуднова, з Баранівки, з Романівського лісгоспу АПК. Згоріло 4 жилі будинки, 12 дач і 16 львів. Пожежа локалізована в селі Борятин, Ягодинська сільська рада, Романівський район. На даний момент ще є чергових 4 пожежні автомобілі, бо хати такі є дуже старенькі, і вітер трохи де не дещо буває, що де жар чуть-чуть піддуває, то вони все, що можна, тушать від безпосередньо і чергують, бо є таке, що десь жарину дмухнуло і є можливість загоряння наступних будівель. Одна людина, в якого згоріла хата, його поки що на даний момент оприділили у Гвіздярянське лісничество. Данилюк Олег Петрович забрав його під свою опіку. Його документи всі згоріли. Людину перевдягнули, нагодували, приютили, де можна буде тимчасово пожити деякий час. А далі будемо вирішувати питання щодо житла.